На Житомирщині спецпризначенці затримали банду рекетирів, які хотіли узяти під контроль ринок в Олевську. У багажнику машини затриманих правоохоронці виявили 5 помпових рушниць, набої та зв'язаного 22-річного хлопця з вогнепальним пораненням. Нині постраждалий знаходиться у лікарні під охороною поліції. Хворий обстежений, доставлений до операційної, кулю вилучено. На даний момент хворий знаходиться в стабільно важкому стані. Батьки юнака відмовляються будь-що коментувати, адже бояться за життя сина. В суботу, що ми з ним спілкувалися, неділю до мене телефон був від тучки, і ми вже не знали, де він на неділю. Да, переживаємо за його життя, тому що знаємо, з якою негарною компанією. Про затриману групу рекетирів згадують і на Олевському ринку. Продавці розповідають, невідомі приїхали на ринок і вимагали у підприємців гроші за кожне торгове місце. Тут до цих хлопців приходили, і вони ось тут стояли. От ми їх навіть номера заповнили, машини, ті сіли в машину, другі пішли, видно, главарі туди, потім сказали, прийдуть на другий день. Вимагали, щоб платили дань. Це не місцева банда, це здебільшого люди з різних регіонів Запоріжжя, як повідомляють, це Київ, Вінниця, Запоріжжя, Чернівці, Львів, тобто ну, і різношерстна банда, яка займалася безпосередньо пограбуванням в Олевському районі, в місті Олевськ, і намаганням взяти під контроль Олевський кооперативний ринок. Інформацію підтверджують і у поліції. Реальна спроба рекету ще тих 90-х. Їх основна мета була з підприємців здобуток – це гроші. Наразі затримані 9 осіб знаходяться під вартою за викрадення людини та зберігання зброї. Затриманим загрожує термін до 5 років позбавлення волі.